49 мешканців Дніпропетровщини за минулу добу захворіли на COVID-19. 32 людини на 100 тисяч населення. Такі цифри маємо по Дніпру. Якщо показник збільшиться до 40, місто можуть віднести до жовтої зони. На черговій нараді представників медзакладів, що лікують хворих на COVID-19, зазначили. Передусім, зараз необхідно забезпечити госпітальні бази області киснем. Загалом лікарні Дніпропетровщини готові до другої хвилі захворювання. В Україні за добу виявили 2088 випадків. За словами медиків, головна причина зростання кількості хворих – недотримання правил карантину. Нагадаємо, карантин в Україні продовжили до кінця жовтня. В країні є відповідне правило. Ми ж не суємо пальці в розітку, бо ми хочемо комусь там висловити свої там протест якийсь. Да. Те ж саме тут. До речі, Кабінет міністрів розробив відповідний законопроект щодо досконалення цієї системи штрафів. Він був поданий до Верховної Ради, розробляло Міністерство юстиції. Ми його підтримуємо, маємо надію, що депутати його підтримують.